Не знімають кошти відразу після проїзду в громадському транспорті Чернівців, або ж надходять повідомлення про списання коштів за кілька поїздок. Що таке боргові поїздки у маршрутках та тролейбусах? Куди звернутися у таких ситуаціях, розкаже Альвіна Абрамчук. У Олександра Кучурки через 3 дні після проїзду в маршрутці номер 5 з рахунку зняли 14 гривень. Я приклав банківську карту і воно у мене не списалось з рахунку. Але контролер тоді зайшов, і я якби зміг доказати, що, ну, одним словом, я прийшов. Через деякий час гроші все-таки списались. Спочатку до мене навіть не дійшло одразу, чого це. Тобто я думав, що просто якось от гроші списуються рандомно, і якось це не виглядало дуже здорово. Але мені тут пояснили, у чому є проблема, і все-таки мені віддали виписку. І я дізнався, що інколи така проблема є, особливо от зараз в деяких районах є виключення світла, і воно не одразу робить зв'язок з банком. І воно не одразу показує, не одразу приходить повідомлення про те, що гроші списались. У Богдана Олекси 7 разів списало кошти з банківської карти після проїзду у маршрутці номер 23. Я оплатив банківською картою проїзд, але сам валідатор засвітився, і в мене з телефона кошти не списало. Я вирішив, що це, можливо, помилка, і спробував ще декілька разів прикласти карту до валідатора. Побачив, що ніяких результатів не було, і телефон мені не видав сигналу те, що кошти списані були з банківської карти. Коли підійшов контролер, я надав йому банківську карту, в нього все зафіксувалось, і він сказав, що оплата прийшла. Ну, я за цю ситуацію забув. Через деякий час мені прийшло повідомлення про те, що з моєї карти було списано 7 разів оплата. Я не зрозумів, чому це сталося, і підійшов в офіс до оператора електронного квитка, де мені все доступно пояснили, чому це сталося, як цього уникнути і як правильно потім розраховуватись банківською картою. Списання коштів з банківської картки за проїзд в громадському транспорті може здійснюватися не одразу. Цей процес триває від декількох годин до декількох днів. Валідатор не списує кошти, він тільки реєструє поїздку і дає інформацію в банк, що ось ця карта здійснює поїздку в транспорті. Якщо інтернет в даний момент є хороший, то банк отримує одразу же сигнал, що поїздка завалідована і кошти знято. А якщо бувають, наприклад, якісь відключення світла, то цей сигнал до банку приходить пізніше. Контролер вашу поїздку побачить, а банк спише кошти, коли відновиться цей сигнал. Це може бути через годину, 10 годин або й місяць. Якщо у пасажира більше одного разу знімають кошти з банківської карти, він може звернутися до оператора електронних карток. Кошти банк буде списувати за всі ваші поїздки, які ви здійснили в борг. Якщо ви хочете перевірити, коли ви здійснили поїздку, ви можете звернутися до оператора електронного квитка на вулицю Головну, 89, або через наш чат-бот, який ми вже маємо в Телеграмі, де ви можете попросити, і ми вам надамо виписку по ваших поїздках. Якщо пасажир не впевнений, за які поїздки у нього було стягнуто кошти, він може перевірити це, звернувшись до оператора електронного квитка, де йому надішлють виписку по здійснених поїздках. Піднесіть транспортну або банківську карту чи пристрій NFC оплатою до щитувача карток, який розміщений у нижній частині валідатора. Утримуйте картку або пристрій та дочекайтеся зеленої галочки і одинарного звукового сигналу. Ваша поїздка успішно зареєстрована на валідаторі. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан, Михайло Урбанович. Новини Січ4.